тату, мій синочок Артемчик, дуже сильно просили привітати вас з днем народження, побажати вам головне здоров'я. Ну, ми зараз будемо зустрічати. Це особисте, це особисте. Борис Іванович, це особисте, це як учителю наставнику. Це там учителю наставнику. Та якось неудобно мені там буде давати, що особисто від мене, знаєте, це. Борис Іванович, Надія Вільна приєднується, вона на Києві. Дайте вас працюю, Борис Іванович. Бо чесно. Дуже ну, сильно. Ну, покажи. Да. Ні, а фотографії? Такий учитель, такий наставник, дійсно така розумна людина. Просто приємно працювати. Дякую. Давайте, давайте фотографію на вам. Здравствуйте, Миколаївич. Так, я спередом. Да. Поздравляю вас. Спасибо. Я от себя хочу просто пожелать вам, щоб проблем поменьше, радости побольше, щоб желаемая часть становилась действительным, почти всегда желательно. И чтобы здоровье не подводило. Спасибо. Спасибо. Это от батя, там спасибо. Це диск, тут є DVD-фільм, а це мої улюблені пісні. Це є для самих близьких друзів. Спасибо большое, Никита. Я думаю, что он будет очень рад. Да, он всегда вас вспоминает, так сказать. Ну, ну мы же не себе побратили, я ему там так и написал. Все, спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Хочу вам вручить наказ по Державному агентству водних ресурсів України про те, що ви нагороджені нагородним знаком почесний працівник Державного агентства водних ресурсів України. За співпрацю, за відтворення, збереження і примноження наших природних ресурсів, в першу чергу води. Так що, Борис Іванович, я не знаю, перша у нас сьогодні нагорода чи не перша, перша ще буде. Але я вам вручив при своїх колегах, при академіка. Будь ласка. Ну, прикріпіть. Можна, так? Посилено, прикріпіть. Головне, що це все при житті. Це не простий директор, це директор. Але пристройся до нас. Саме скажемо, що фіксуємо. Борис Іванович, спасибо. Ви вже тепер подводник. За дружбу, за підтримку, за те, що ви в нас є. Надводність, ладно, розкажіть. Можна? Так. Значить, честь вашого ювілею, ми ще й випустили книжку. Бачите, дуже серйозно. Розказую. 12 рік, бачиш? Так. Спеціально. Все, що тут є, пов'язано з водою. Дуже дякую. Борис Іванович, дуже дякую. Інститут, колектив інституту, я особисто, маючи відношення до водного господарства, приєднуючи, що не тільки виробництво водне, а й наука. Водна вас вітає, дякуємо за співпрацю, бажаємо вам всіляких гараздів. Передаю вітання і найкраще вам побажання. Дякую. Хай щастить, здоровиться, адреса від інституту. Це, щоб ви творили. Ну і наші дівчата вас цілують. А це господарників України. Це не дівчата, це русалочки, русалочки. Ми все узнали тут. Ні, я це його, я хочу вам... Я вже забрав. Ні, я ще вам ще не все дав. Це мій син Андрій, ви знаєте, він людина творча, він до дня мого 6-річчя випустив такі диски. Це є мої любимі пісні, а це є фільм на DVD «Моє життя». Фільм називається «Моє життя». Тому я хочу вам вручити, як... Дякую, я буду співати. Підтримку. Дякую. Дякую вам. Але ми домовилися, так? Так. 18. Так. Я хочу сказати чисто, як колега колезі. Мені приємно, що ви є. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам наснаги, дай Бог вам мудрості і толерантності витримати все те, що воно є, і щоб ви від цього отримали задоволення. Довгих років життя. Надійтеся, що завжди є опора, на кого ви можете спертися. Опиратися, і інститут шанує вас і завжди буде шаною відноситися. З ювілеєм. Дякую. Добра здоров'я. Це маленький знак мудрості, які хоче бути і золото, і мудрість, щоб вас завжди залишалося можна з вами. Давайте ми ще. А, конечно, з дівчатами один раз. Я запрошую вас на кінець. Я вам також дарую такі диски. Будете
мати час. Та, ну, як в машині. Будемо співати. А це отакі, це люблю так. Я люблю так. Ну, я жалію, що в мене зустрічалися. Так? Ну, слава Богу. Олівар Семеновичу, і привітати вас з цим ювілеєм. Я, як ваш краян, земляк, взагалі пишався вам, що ви сягнули таке дійсно великих висот і в своїй професійній сфері, і в науковій, я б сказав, українському такому державотворенні. Ми пишаємося, ви пройшли велику школу, я вас знаю, ще Свіржа, славного Свіржа, де вас дуже добре згадують, Катерина, часто моя сусідка згадує вас, і Славськ, і Львів, і в Київ. І приємно вас така було зустріти в Києві, я таким шляхом прийшов також, дуже приємно. І врешті-решт ви очолили дуже знаменитий великий інститут, які, роботи якого направлено нам, я б сказав, на збереження такої стабільності і природокористування. Це, що може бути кращого, яка краще може бути робота, це благородна робота. Я вам бажаю подальших успіхів в житті. Добра і здоров'я вашій сім'ї, гарній сім'ї і вам особисто щастя. Дякую, дякую, дякую. Я хотів від земляків від Львівського університету і Франка подарувати дякую. Вам такий Львів комплексний атлас, бо я думаю, що колись, не колись ви будете сюди заглядати, скажу, що це унікальний атлас, такого атласу в Україні ще немає. Про місто комплексно, детально і з історичним аспектом. А хочу вам побажати, щоб ви не тільки були директором інституту, але і були у Львові головою Верховної Ради і президентом. Це все. Спасибо. Спасибо. Я вважаю, що ви достойні. Ви достойні і ми будемо вас завжди підтримувати. Дякую. Я вас прошу, ви нікуди не йдіть. У нас в 11 годині почнеться урочиста вчена рада. Там подивимося фільм, там буде дуже цікаво. І там вип'ємо по чарці, вам нема куди спішити. Давайте я вам подарую такі диски свої. А це вам дам такі книжечки у нас. О, дуже дякую. Це бібліографічні. Дуже дякую. Ви там почитаєте. Ми старалися. Це автор. Да. Ми старалися. Вам дякую. Да. Спасибо. Спасибо вам большое. Спасибо. Главное при жизни. Добре. Добре. Але ви не тікайте. Я скажу, ви підіть в зал трошки попросити. Ну, що вже? Дякую. Попадемо по чарці вип'ємо. Я просто не маю можливості вам уважити. Борис Романович, оце, що думаємо, тут написано в бібліотеці. Ну, ми шануємо. Я думаю, що ти думаєш більше, але написати все не можеш. Да, все не можна, да, все, що влізе. Казав Іван Степанович, пліч не впихуйте, не впихуємо. Ми зробили. Це квіти дружині. Так, да, це прекрасно. Да. Оце але подарунок. Але це ми все це чекаємо вечором. Да, ми це вечором. Саме головне, хочу сказати, я нещодавно бачив таку замечательну передачу. Так наші пращури жили до 1000 років. Женились вони, Орест Іванович, женились вони десь в 160-300 років. Що ви маєте в виду? Я хотів сказати, що кожен наступний ребенок, чим він пізніше народжував, продлював життя цим віком. Ну сьогодні я вам покажу свою. Да, ну я ж знаю їх, тому дай Бог, щоб вас бажання не покидали. Тому що я пам'ятаю тут хороший анекдот, якби спорт приносив користь, да. На кожному турніке по 5 євреїв би висіло. Так що у вас бажання і наснага, щоб вас не покидало. Каже, Боже, пошли мені толстий кошелек і тонку Італію. Тільки не перепутай, як в прошлий раз. Здоров'я, добра, і бажання. Толстий кошелек і тонку Італію. Не перепутай, як в прошлий раз. Я чекаю. З дружиною. Не підведи. Орест Іванович, ви знаєте, ми живемо в світі, в якому все є, але водночас нічого немає. Тому, ви знаєте, ми надзвичайно цінуємо дійсно справжніх людей, які є дійсно справжні почуття, справжні обов'язки, і ви якраз тією людиною. Не дивлячись, чи вам 60, чи ви просто робочий день. Дійсно за вас. І дай дякую. Боже вам здоров'я. Дякую. Дякую. Любимо, поважаємо, цінуємо і вас учимося. І хотілося б, щоб ще стільки, скільки ви самі свої. Дякую. Гордимось вам. Дякую. Дякую. Дякую.
Ну, а це, я знаю, ви любите мікроби, ви любите все, то, що птахи вам приносили щастя. О, ми його тут поставили, не заперечуєте. Це тільки... О, дивіться, бачите? Ну, там, воно не буде назад, мов пари, а воно там буде, бачите? О! Хай літає. Хай літає, так. Це ти забере. Я тебе ще вітаю. З першим 60-річчям. Ні, так, давай. Все, щоб ви там не пахували. Ми за листочками за нас не стане. За листочками не стане. Але я би хотів, щоб ми це на урочистому це зробили. Я так у мене щось... Так, офіційно. Офіційно, ні, міністр мене послав, це ж я не просто так приємно. Так, дуже приємно. Хлопці, Ящук там і ці хлопці-відходники домовились, що після виборів. Так. Ну, вони відходники, вони хай сюди. А ми з вами мови, ми завжди йдемо попереду. Добре. Я бажаю тобі витримки і мудрості. Не спіши. Як скажете. Вітер хай буде тобі двоє в спину. Дякую. Дошка знизу, теж зравнозонікся. Я вам хочу сказати так, що я вас запрошу, кожного з вас, пограти шахмат. Дякую. Вільний від усієї роботи час, чуєте? Нашому колективі і від щирого серця, за дорученням цілого колективу, профспілкової організації і адміністрації привітати сьогодні нашого директора Ореста Івановича з такою знаменною датою – 60-річчя. Це дійсно для людини велика межа, Уважаємий Костя. Орест Іванович, ви поцілований Богом у чоло. Ваша працелюбність, ризикованість по житті дали вам можливість отримати 50 років, ну, максимум, а в 60-70 іще більшого ми вам бажаємо. Тому, перше, хочу вас привітати з нагоди дня народження ювілею, побажати міцного козацького здоров'я, великої вдачі, оскільки ви у нас така новаторська людина. Хочемо подарувати від усього колективу, як кажуть, сучасний гаджет, iPad, щоб ви завжди були з нами на зв'язку. Завжди відчували нашу до вас, я не знаю, наші послання, наші... Теплоту і бійні сердець. Ну, якщо цей прилад це зможе? Зможе. Значить, тому цього ми вас бажаємо. Наш колектив підготував вам адресну папку і тут виклав гарні слова вашої улюбленої письменниці Ліни Костенко. Якщо дозволите, я зачитаю. «Ще небо хмарами не вкрите, ще так прозоро сяють рози, а вже по ліву руку літо, а вже по праву руку осінь. Ще очі блиску не позбулись, ще серце жити не стомилось, а вже по ліву руку юність, а вже по праву руку зрілість. А час летить нестримно далі, душа, немов би, молодіє, по ліву руку всі печалі, по праву руку всі надії. Життя не зміряти літами, а щастя – то важка наука. Хай буде щастя завжди з вами, по праву і по ліву руку». Борис Іванович, від імені профспілкової організації, членами якої є весь колектив, бачити вас. Це вам не заважає. Являється всі члени колективу. Пишаємось, гордимося вами за вашу мудрість, за вашу людяність, свою першу половину, тому що Бог відміряв людині при розумному житті 120,
Ви прожили першу половинку. Ви прожили на 12 балів. Орест Іванович, шановний наш, як пісні співаються, іще не осінь, але вже не літо, звісно. Ну, життя прожито, є відрізок 60. І нема на то ради. І є та рада чи немає. Я хочу сказати, що в свої 60 років ви очолюєте колектив. Колектив інституту. Якщо взяти в цілому колектив, то це складний такий годинниковий механізм, чи годинник. Але по дві вагові складові цього годинника, які є важливі, це є чоловіки, які собою являють ваги, тому що без ваг годинник не йтиме. Ну, а звісно, маятник – це в нас жінка. Куди колихне, туди й ваги, і так далі. Але завжди цей колектив був в чудових руках справжнього майстра годинникової справи. Коли цей колектив у справжнього майстра, він завжди йде, рухається, і немає ніяких збоїв в роботі. Я думаю, на сьогоднішній день вам це вдалося. То я хотів би побажати вам наснаги, здоров'я, щоб цей ще колектив і цей маятник бився добре, і цей годинниковий махініст працював довго і надійно. У ваших руках. Свято. Ти займаєш правильну позу. Шановний Орест Іванович, що ми можемо вам сказати? Ми можемо сказати, ви у нас дуже хороший наставник, ви у нас дуже хороший учитель. То, що він в науці дуже багато досіг, це одне. І він в нас і доктор економічних наук, і професор, так, і академік. Я просто всім хочу сказати, що наука наукою, а ви для нас саме натуральна людина, як економіст, як фінансист, яка дає нам, знаєте, дуже приємно працювати з тою людиною, яка може за одну секунду про в голові, я, мені треба калькулятор, а Орест Іванович, за одну секунду, ну, змінити, там може не дорахувати одну долю, одну соту. Наскільки я завжди прожив, Орест Іванович, я хочу, щоб ви були завжди здорові, щоб ви мали стільки сили і наснаги, ще навчити не таку одну людину, як я. Бути, знаєте, як то кажете, поруч біля тих людей, які від вас завжди потребують доброти, допомоги, і головне, і будьте на саме щаслива, щаслива людина, і нехай поруч біля вас завжди буде і оточують вас всі люди, які вас люблять, поважають і цінують, Орест Іванович. Фото з білявкою. Орест Іванович, зі свого імені від бухгалтерії хочу додати, хоч знаю вас так недавно, але приєднуюсь до всіх побажань, ви завжди для мене були авторитетом. І в наступні другу половину життя, 60 років, щоб ви були такими ж активними, як чоловік чоловіку. Бажаю вам мужності, тому що для чоловіка мужність – це головне натхнення, здоров'я, щоб вас жінки завжди любили. Непогане побажання. Вітаю відділ кадрів. Валять тобі апаратуру. Страшно. Пішли кадристи, тут ж не простий народ. Кадристи були завжди бойовими. Ще якби до ті торби, то ще б можна було жити. Де жінці можна таку тяжність тримати? Ви ж молода жінка, вам ще треба, може, і все інше робити з мною. Орест Іванович, ми від щирого серця вас вітаємо з ним народження. Бажаю вам добра, довго вівчинку і вашій родині. Так, будемо назад. Ми приєднуємось до побажань та всіх бажаємо вам міцного здоров'я на довгі роки, щоб ви підтримували молодь. Я від імені аспірантури, дуже молодий спеціаліст на цьому поприщі, хочу побажати вам. Не хвилюйтесь. Хочу побажати вам міцного здоров'я на довгі роки. І щоб ви квітли довго-довго, як оці квіти, довго. І щоб завжди підтримували колектив. І самого доброго, щастя, здоров'я. Далі вам цьому. Кожен ваш день буде світлим і радісним, а всі незгоди вас помирали. Я теж приєдную до побажань бути здорові, щасливі, багаті. Дивіться на Дяня. Це теж правильно. Хочу привітати ті наші наукові підрозділи, які
знаходяться на відстані, але це не втрачає зв'язку між нами і ними. Андрій Васильович, будь ласка. З виробництвом асоціація. Ну, перш за все, хотів вас привітати від свого колективу, від колективу досвідного хазяйства, колективу відділу. Побажати вам, перш за все, здоров'я, миру, злагоди, вам, вашій родині. Я сказав, що дійсно з вашої підтримки, по суті, вдалося відновити і виробництво, і підняти фінансові показники. І від себе ще раз, від свого колективу, всього самого найкращого вам, вашій родині. І тільки завжди надіємося на вашу підтримку, і завжди можете і на нашу. І значить, президент Асоціації агроекологів Фурдичко Орест Іванович, який об'єднує виробництво і науку, і навчання, і людяність, і все-все, що є, він заслуговує, мені здається, такого комплексного, сильного побажання. А особисто від себе я маю такі доручення. На Івано-Франківщині, бо Галич – це на Івано-Франківщині. І коли Данило Галицький засновував Львів, і коли Мальфари в горах, мені дозволили, я маю право і хочу зараз при корективу тобі, Орест, виголосити те, що дозволено. Щоб тебе особисто, твою родину і твою справу обминала всяка-всяка напасть. Ні, то я в великому залі. Південних країн, Володимир Григорович. Орест Іванович, я вітаю вас з Півдня, вітаю від центру, що ви створили. Це агроекологічний центр, він тим займається, що коли я дивився знаний фільм про Ореста Івановича, я побачив, що багато справ було зроблено для гірського населення. А зараз вже степняки ваші діти. Я вітаю вас з тим, що ви вже батько всієї України. Дуже хочу вас привітати, ваша надія і опора Лідії Іванівна своїм відділом. Своєю науковою школою. Так. Лідія Іванівна молодець, вона створила цілу школу і далі створює. Тож тільки початок, Лідія Іванівна. На вас великі надії, вся Україна дивиться на вас тепер, як на самого такого великого керівника по підготовці кадрів вищої кваліфікації. Готуємо. Шановний Оресте Іванович, ви об'єднуєте дві такі риси, які дуже мало є людей, які ці риси об'єднують. З одного боку, ви як науковець дивитесь вглиб, а з другого боку, ви бачите вшир, як керівник. І я вважаю, що такий і має бути ідеальний керівник наукової установи. Я бажаю, щоб ви були здорові, щоб у вас так же горіли очі, як вони горять, щоб ви були сильні, щоб в вашій хаті було тепло, а ваша хата – це ваша і ваша сім'я, і ми. Це наша хата. І ми, і наша хата. Ваша хата – сім'я, і тут. І ви нам всім дійсно, як хазяїн, ви бачите все, де що не так, де що не так лежить, де що все. Ви все, ви приходите в вихідні, і ви просто вкладаєте в душу, і це видно, і плоди цього видно. І спецрада працює, і інститут, і красиво. Дуже багато ви досягли за цей час. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте кохані, щоб вас кохали і ви кохали. Всього вам буде. Ви тут якийсь... Ой, який гарний цей. Дякую. Дивись на дядьку. Уважаємо, Орест Іванович, ви знаєте, що у нас лабораторія ще молода. 80% молодих спеціалістів. І я. І сьогодні, к сожалению, ніхто ще не думає до завтрашнього дня, а ми вже перед собі приготовили. Ми заказали пропуск на наступний юбілей. Ну, прекрасно. Ну, і небольшое побажання. Фотографію через 15 років, того приймете. Я вам скажу, що Олег Іванович, він завжди був таким дуже винахідливим і завжди дивував чимось таким, знаєте, дуже цікавим. І про лабораторію зробив цілий альбом. І от ті дівчатка навколо нього бігають. Я вам скажу, що в
Микола Івановича Волошина з'явився великий конкурент по гарі. Так що у нас змагання діє, вдавання в силі. Тарасе Івановичу, вам невеличке побажання, внука в Дебінці на Кремі. І риби, щоб росли великі. А це з вашою допомогою. Бажаю у особистому житті любові, миру, злагоди в вашій оселі і здоров'я. Дякую вам. Дякую. Поспішаю з привітаннями наш невгамовний Ярослав Васильович з Оленою Володимирівною з усім відділом. Два відділи. Це теж школа Олени Володимирівни. Орест Іванович, вам так много хорошого сказали. Ми по всьому присоединяємося. Но ми хотим сказати, що ми вас уважаємо, безконечно любимо і цінимо за вашу мудрость руководителя, которая позволяет вам разглядеть талант каждого, и молодого, и не очень молодого, зрелого и незрелого. И а у нас незрелый. Дает возможность вам и применить этот талант так, чтобы это служило с пользой для коллектива. А двух совместно работающих отделов мы совместный подарок вам приготовили и совместное пожелание быть счастливым, здоровым, успешным и помнить, что над вами есть сила, которая все поддерживает все ваши светлые начинания. А дальше скажет молодежь. Олександр Іванович, даруємо такий невеличкий подарунок. Насамперед хочу сказати, від усієї молоді, для нас є зірцем, прикладом, тим Еверестом, на який потрібно рівнятися. Хочу побажати вам много і много літа. От, і ще багато хороших, здібних учнів, які вас не тільки пам'ятають, а шанують, люблять. І ви завжди можете розраховувати на нашу підтримку. А дядя? Вітаємо вас з вашим золотим журналітом. Бажаємо вам гармонію всього. В першу чергу з вашими синами соколами і соколятами, що ви їх подарували Україні і що ви їх зрощуєте. Бажаємо гармонії з колективом, який вас любить, поважає і надіється на вас. Бажаємо гармонії з природою, яка також надіється на вас. І чекає того, щоб ви її завжди захищали, так як це робить зараз. Від щирого серця здоров'я. Орсте Іванович, ми, як ваші наукові діти, хочемо вас привітати з ювілеєм. І як батькові побажати міцного-міцного здоров'я. Вам успіхів, вам удачі. І головне, підтримуйте нас, а ми будемо підтримувати вас. Орест Іванович, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, натхнення, щастя, успіхів у роботі. Знаєте, Надя захищала дисертацію, і я просто вона доповідала, відповідала на запитання, і такі дуже гострі, і дуже багато було запитань, тому що вона сама роботу робила, і ми сиділи з Лідією Іванівною. Що я Лідія Іванівна вам сказав? Що дуже гарна дівчина. Ні, як завжди я люблю. Ви перекрутили. Я любуюся, такі в нас гарні аспіранти. Вона все знала, на все відповідала, і мені було дуже-дуже приємно. Дякую тобі. Я вам бажаю, перш за все, міцного здоров'я. І ще хочу приєднатися до всього, що було сказано, і побажати вам, щоб у вас в цьому житті було все саме прекрасне, все саме найкраще, що є на цьому житті. Я бажаю, щоб було у вас. Дякую. Дякую. Пане,
працюючи в інституті неділі, я виконуючи певні функції, працюю в спецраді. Працюючи в спецраді, я можу сказати, що дуже багатьом людям ви даєте путівку в життя, дозволяєте їм переступити той щабель в їхньому житті, який дозволить їм рухатися далі. Тому я хочу просто вам сказати дякую. Дякую від себе і від них, мабуть. Тому що саме головне, що є в житті, побажати вам міцного здоров'я і всього самого найкращого. Дякую вам. Я вам скажу, що дякуючи Вікторі Вікторі, ми на кінець розстаємося з документами нашого легендарного Миколи Дмитровича. Вже всі документи оформили і сьогодні під великою охороною наймаємо охорону, тайфун і веземо вам. Щоб десь по дорозі хтось не перехватив. Тому що настільки вже довго чекали, поки там народяться ті всі його організаційні питання щодо укомплектування документів. Ну, він вже чешеться, бачите, він вже став зовсім по-іншому. Орест Іванович, від лабораторії організмного виробництва. Я вас вітаю з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, славити, щоб у вас збувалися ваші мрії і щоб ви очолили, врешті-решт, НЦ органічного виробництва. Дякую. Дубль. Значить, я хочу вам сказати, що Марина Вікторівна Ігорівна, вибачаюся, дуже виконавча особистість. Я її доручив по моєму дзвінку зустрітися з колишнім міністром аграрної політики Гайдуцьким Павлом Івановичем. Вона це дуже успішно виконала. І я вчора дзвонив до Гайдуцького, зараз є виконавчим директором фонду президента України Леоніда Кучми. Благодійний фонд Леонід Кучми, він є виконавчим директором. Ну, Гайдуцького ви всі знаєте, це міністр сільського господарства, він сам тернополянин, наш западенець, ми з ним давно добре знаємося. І він мені вчора дзвонив і сказав, що він хотів приїхати з Кучмою мене привітати. Але вони сьогодні поїхали в Одесу, там не якісь термінові зібрання на рівні такі, то вони десь на днях під'їдуть. Так що ми будемо ще бачити колишнього президента в нашому місті. А це заслуга, от бачите, вона пішла поморгала Гайдуцькою. Орест Іванович, від імені всіх економістів хочемо вам побажати, щоб міцного здоров'я, вдачі, щастя, щоб у вас ніколи не було ані економічних, ані фінансових проблем, і щоб всі ваші починання і проєкти мали збалансований розвиток. Шановний Орест Іванович, я приєднуюсь до тих побажань, що весь зал тут сказав, і хочу сказати вам, щоб у вас була лісна красота, любов, удача, щастя вам і вашій родині. Хай вам завжди здійснюються ваші мрії, ті, що ви задумали у такому колективі, щоб воно здійснилося. Дякую. Шановний Орест Іванович, а я, як завжди, і другі неофіційні лица, хочу вам сказати, що відділ поки у стадії становлення. І приєднуючись до всіх побажань, які вам були висказані, хочу подарувати вам надію на те, що ваші надії, хай збуваються ваші надії на розвиток науки з економіки. І він постарається. Хай вам щастить. Дякую. Відносно встановлення відділу я би хотів подякувати Миколі Івановичу і подякувати Павлу Петровичу. Петру Павловичу, верніше, і Олексію Івановичу, він, правда, дуже довго бички ловив, він поїхав на тиждень бички заготовляти на зиму. Тиждень нема, другий нема, питає Миколаївича, де, каже, і те він каже, на зиму соли, тому що ж не буде що їсти, хто його знає. Бог пішов якраз. Пішов косяк, і тому я надіюся, що відділ потрошки воно, як ваш весь гарем захистити кандидатські дисертації, якраз буде поповнення і все буде нормально.
Бажаю вам також успіхів. Дякую. Орест Іванович, з великим ентузіазмом свої привітання хочу звучити Михайло Григорович Василенко. Ентузіазм, бачите? Цікавий. Орест Іванович, тут я приєдну тих слів, як я сказав вам, але з вашої біографії упустили одну деталь. Ви козацького роду, козак духом і ділом. Але для цього у вас, мабуть, нема одної речі. Давайте будемо наганяти. От самого Сагайдачного. Вітаю вас! Так, Кучма, держись. А тепер треба говорити коня мені, коня. Щоб це ділом захищали, словом і ділом захищали український народ, українську державу від ворогів внутрішніх і зовнішніх. І хай Бог допоможе вам у цьому зробити. Поваги від колег і всіх-всіх ваших, щоб мрії збувалися, всі ваші здобутки в роботі, в особистому житті, щоб у вас все все було. Привітаємо, на слово просить відділ маркетингу інновацій Олександр Іванович з своїми співробітниками. Так, а зараз буде поезія. Ось, даруйте, Орест Іванович, не щодня вітаю. Вперше вітаю академіка з ювілеєм. Ну так, завжди щось буває вперше. І це є такий символічний подарунок, такий через віки. Це від академіка його імператорської величності Петербурзької академії мистецтв Тараса Шевченка. Ось такі раритетні видання, факсимільні видання, пережиттєва збірочка творів Шевченка і Пушкіна, яка вийшла у Лейпцигу, адже відомо, що Шевченку забороняли говорити його гостро політичні поезії в Україні. І альбом Шевченка-художника, до якого він робив свої малюночки, подорожуючи Україну в 1845 році. З любов'ю, з болем, адже історія України на той час втрачала свою цінність для тодішньої царської імперії. Похилі хрести, похилі бані і руїни. І настанова своєрідна для вас, Орест Іванович. Свою Україну, Україну любіть, любіть її, вовремя люте, в останню тяжкою минуту, за неї Господа моліть. Це від Тараса Шевченка, а від мене особисто, від відділу всього нашого, хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, бажання зробити ще більше задля українського поступу, задля української слави. З днем народження, з ювілеєм, щиро! І хочу додати і оголосити офіційно, що відділ інновацій організував публікацію від колег в аграрному тижні України. Вітання вам! І сьогоднішній номер урядового кур'єру вийшов з великим вітанням, яке я, напевно, потім і там оголошу. І щиро вам хочу сказати, що вас знає сьогодні ціла Україна, всі читають урядовий кур'єр. І я думаю, що от інтелектуальна власність, інновації через журнал,
через всі інші. У нас такий трохи збірний відділ. Я думаю, що це буде перспектива. Тому ми не робимо стандарти, може, як в інших інститутах, але ми інновації і впровадження робимо з творчою душою, бо в нас є творчі люди. І я думаю, що ви тільки цьому сприяєте і надихаєте, бо ви все робите меценатське, сприяєте, як Третьяков сприяв подвижникам, які малювали картину, як інші речі. І це цініть, особливо молодь. Цініть, що Орест Іванович дає, так сказати, таку путівку в життя і творчу, не тільки сугубо наукову. Тому я щиро бажаю бути вам таким інноваційним чоловіком. Ви взагалі винахідник. І я думаю, що ви ще не тільки повітря запакуєте і винайдете, а ще щось. Дядь Олександр Іванович, товариство рецензаторів і винахідників. Орест Іванович, я вас поздравляю з ювілеєм, бажаю вам великого щастя, здоров'я і всього самого найкращого в житті. Ви людина, по суті, інновативна, тому я вважаю вам багато інновацій в своєму житті і в нашому житті. Дякую. Орест Іванович, з найкращими побажаннями ваша сестренка Олена. Так, Оленка, давай. Я приєднаюся до Олени і скажу, хочу свою тоді ремарку, коли вона скаже. Прошу. Да, шановний Орест Іванович, я також вітаю вас з днем народження, з таким чудовим ювілеєм. Не скажіть, не скажіть. І дуже вдячна за те, що ви маєте сил і стільки наснаги вирощувати такі молоді насадження, аспірантів наукових молодих. Вести, давати їм правильний напрямок, показувати їм, де світле майбутнє. Завжди настанови ваші дуже допомагають. І хочу вам побажати, щоб ваша осінь була тільки за вікном, щоб вона вам наділяла вас щедротами. І у вас у душі була тільки весна. І кожен рік нехай буде таким мережковим світанням, який додає вам тільки сил, наснаги і здоров'я. Дякую. Олена Петрівна, ви побудьте. Орест Іванович, я добавлю, коли прийшла до нас Олена Петрівна нещодавно, вона повернулася з відпочинку, так би мовити. Ми з нею довго розмовляли. І я поставив перед нею таке завдання, щоб вона вийшла вперше і обігнала наших шановних доброжителів бобрів. І сказав, що в неї тільки звідси два шляхи. Пам'ятаєте, ілі ти йдеш, мене ведеш в ЗАГС, ілі прокурору. У неї два шляхи. Або вона становиться кандидатом, або вона знову йде в відпустку. Вона нещодавно прийшла, каже: Микола Миколаївич, в мене один шлях. Говорю, який? Я стану кандидатом. Тобто це наша надія. Дякую. Оленка, я радий, що ти вибрала перший шлях. Ну і за регламентом наше засідання має вже підходити перша частина до кінця і до завершення. І заключне слово ми попросимо оголосити нашого шанованого академіка Аксакала нашого інституту Олександра Григоровича Тереза. Шановний Орест Іванович, від душі поздравляю, від душі радий, як вас вітаю. Мені дуже приємно, що це не то, що від всього серця вас вітали. Не штучно це зроблено, це ви бачите, які світлі тут лиця, як на Пасху всі свята у нас. Тому, Орест Іванович, ну ми як по цеху з вами колеги, я маю в виду по гарячому цеху академіків і академіки. Чому вони вряд не бувають? Бо вони, ну, може, хтось не так не скаже, а ми повинні для того, приємно, неприємно сказати, Орест Іванович, не туди, не так. Ну, я повинен сказати, що Орест Іванович завжди дуже рідко помиляється, він обирає якісь оптимальні, його дуже розвинута інтуїція. Я вже це підмітив. Тому, Орест Іванович, я бажаю вам ще розвивати її далі, і щоб наш колектив оце розцвітав, і щоб вас вітав ще на 100-річчя, на 120-річчя. Я бажаю вам успіху і здоров'я. За історію. Знаєте, нам тепер вже легше буде. Ми маємо вже орудія для страха, так що буде все нормально.
Шановні друзі, дорогі мої науковці, колеги, доктори наук, професори, академіки, кандидати, аспіранти, докторанти і всі ті, хто працює в нашому інституті. Знаєте, у кожної людини є в житті якась мрія. І кожна людина, коли ставить собі якусь перед собою завдання, вона старається до цього завдання йти і досягнути його. Якщо ставити спеціально і йти, знаєте, як в спорті, то воно тоді, звичайно, можна видихнутися і опустити руки і не дійти. А якщо йти так, знаєте, послідовно, систематично, не спіша, підтягувати за собою друзів, формувати однодумців, школу, тоді, звичайно, можна досягти дуже багато. Ви знаєте, коли я згадую той час, коли ми з Олександром Григоровичем працювали в Міністерстві екології і природних ресурсів, я на посаді першого заступника, а він на посаді проректора. І коли президент України Ющенко видав указ про скорочення такої посади першого заступника міністра по зв'язках з Верховною Радою, я думав, що я буду робити, знаєте, ну що мені робити? От ми з Олександром Ростовичем сіли, випили трошки коньячку, як допінгу, щоб мозги трошки більше рухали. Каже, давайте, Олександр Ростович, будемо щось. Він каже, знаєте, що йдемо в науку. Я кажу, та я, ви знаєте, ціле життя попрацював на виробництві, воно ж не так просто, воно нічого, потихеньку. І я завдячую Олександру Ростовичу, що він мене привів до Михайла Васильовича. А вже далі, от як я у фільмі, значить, сказав, що я завдячую Михайлу Васильовичу, що він мене взяв за руку і привів в науку. Це так, знаєте, добре. І з того часу, а це було 31 червня 2005 року. Це вже 7 років в мене, 8 років. Червні нема історії. Прошу? 31 нема в червні. Ну, 30-го. Я знаю, що ми вже постанова була президії 30-го, а наказ був 1-го. Так що я з 1 липня призначений директором інституту. Так, 30-й, то це 31-й. Так. Ні, це ще були вибори. Ви одноголосно забрали відділення. Дуже ну, це були вибори, це вже такі дрібниці. Далі, я дякую, що ви згадали. 30-го червня вже вас представили тут у нас як директора. Але було, почалося такий, ну скажімо, мій, це дуже серйозна музика. Це вам нагадує, де б ким ви не були? Робота як директор наукової установи. Це було спочатку і страшно, і складно, все-таки, коли не працював в науковому колективі, десь я з колектив знав, тому що я за сумісництвом працював. Але десь принципом мого такого, знаєте, життя є не заважати тим, хто проявляє ініціативу. От я страшно люблю людей, які проявляють ініціативу, які ходять, кудись я спитаю, я їх посилаю, вони назад приходять. І у кого так люди, ну коли людина сидить, переростає мохом, через неї тече вода, і вона собі з того нічого не робить, це вже, ну це десь не мій стиль роботи. Я вважаю, що якщо нам виділили ту чи іншу посаду, ми повинні на цій посаді горіти, палати, йти, домагатися. І обов'язково буде результат. Обов'язково нас побачити і почути. Знаєте, такі прекрасні слова. Для того, щоб тебе побачили, встань. Для того, щоб тебе почули, говори голосно. А для того, щоб тебе поважали, говори коротко. Тому що не завжди хто говорить багато, його поважають. Тому я хочу всім вам подякувати за те, що ви сьогодні приділили мені увагу і привітали мене з ювілеєм. Я колись вважав, коли був таким молодим, як Ярослав Васильович, може і ще там є молодший, як от Тимур, що людина, яка досягнула такого віку, як в мене сьогодні, ж ми дуже старий, трухлявий такий дідок, порох сипеться, пісок, і вже, ну що вже з ним можна.
Але ви знаєте, якось так життя пролетіло, оті такі бурхливими подіями ж, і не віриться, що вона вже така зозуля неблагодарна, так кує-кує-кує. Один мій друг каже, знаєш, ти час від часу дивися в паспорт. Не завжди бігом, треба колись зупинитися, бо воно ж може. Але воно, знаєте, як є от така вже природою дана характер такий, його вже не зміниш, його вже треба як біжить, так і бігти за ним. Тому я хочу всім вам ще раз щиро подякувати, низько вклонитися. Подякувати вам за те, що ми всі зробили те, що ми маємо зараз в інституті. Подякувати за те, що ми гарно відсвяткували 20-річний ювілей нашого інституту. Знаєте, я вважаю, що це було сприйнято прекрасно і керівництвом академії. І я думаю, що сьогодні ви побачите, що прийдуть до нас ті люди, яких і я хочу бачити. І вам буде приємно, що вони прийшли, поважають наш колектив, поважають інститут. І, знаєте, моєю такою заповітною мрією є те, щоб все-таки інститут агроекології і економіко-продуктування став національним науковим центром. Оце, коли в нас буде такий титул науковий, коли буде виданий указ президента, я буду вважати, що я, як керівник інституту, виконав своє завдання. Академік Генеріко винайшов формулу успіху, яку він сьогодні продемонструє вже у великому залі, тому що і досягненням, і можливостям нема меж, вони все-таки продовжуються. Я думаю, що продовжується сьогодні наше свято. Я всіх вас запрошую на урочистості, які відбудуться, на урочисту вчену раду, яка відбудеться в 11-й годині. І думаю, що ми ще сьогодні один одному зможемо сказати дуже багато гарних слів. Спасибі вам і бажаю гарного сьогодні дня. Перше, де я випив рюмку після того, як мене обрали член-кореспондентом, це був кабінет Ориста Івановича. Це на все життя, тому що з Польщі професор Квасневський, і ми от таким чином тут відмітили. Орест Іванович, я думаю, всі без виключення, хто з вами так чи інакше спілкується, працює, гордяться тим, що вони мають честь вас знати, вас любити і вас поважати. Відділення аграрної економіки і продовольства, де академік, членом є академік Фортичко, всі гордяться, що у нас є такий академік. Ми трошки засмучені, що інститут перейшов в інше відділення, але в нас залишилася тематика, в нас залишилися досить гарні такі дискусії на темі економіки природокористування. І я впевнений і переконаний, що з таким академіком наше відділення, наша академія, ваш інститут будуть тільки приростати. Дозвольте мені, шановні друзі, від імені наших членів нашого відділення, поздоровити Ориста Івановича з днем народження, сказати ще раз слова, що ми вас любимо, поважаємо і гордимося, що ви в нас є членом відділення. Оресту Івановичу, вам квіти від наших і ваших колег. І дозвольте ще декілька слів. Справа в тому, що я маю відношення пряме до досить такої цікавої організації, яка називається Федерація аудиторів, бухгалтерів і фінансистів АПК України. Слово аудиторів тут таке спільне в нас, Оріст Іванович. Справа в тому, що є ж і екологічний аудит. І Міжнародна федерація бухгалтерів все частіше от на такому міжнародному рівні з екологічним аудитом пов'язує і майбутнє. Більше того, ви знаєте, що концепція стійкого розвитку в світі, вона якраз і поєднує і економіку, і соціальну сферу, і екологію. Оресте Івановичу, я радий
що рішенням Ради нашої федерації ви прийняті почесні члени Федерації аудиторів, бухгалтерів і фінансистів і започаткуєте там підрозділ по екологічному аудиту. Сертифікат міжнародного зразка. Наша федерація входить в Міжнародну федерацію бухгалтерів. Борис Іванович, з величезною повагою. Ну, або сертифікатом у нас є золотий знак, який підтверджує, і Орест Іванович завжди його буде носити, принаймні на наших зібраннях, який підтверджує якраз статус почесного члена федерації. Дякую. Дякую. Вельмишановний наш юляре Оресте Івановичу, дозвольте мені від імені Святішого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета і від всієї повноти Української Православної Церкви Київського Патріархату привітати вас з днем вашого народження, з цим величним вашим ювілеєм. Бачачи такий творчий доробок, який був у цьому документальному фільмі, я думаю, що ви при досягненні цього вже поважного ювілею, за складом вашого характеру і вашої, знаючи вашу особистість, ви не будете зупинятися на досягнутому. Я думаю, що, так як говорили ваші попередники, ще є такі ніші у нашій державі і посади, які ви ще можете зайняти і принести ще багато добра і звершити добрих справ на благо нашої держави. Тому з цим від імені Святішого Патріарха Філарета з цим щиро вітаю. А також хочу сказати, що не було в ньому показано цих досягнень, які стосуються розбудови і утвердження Української Православної Церкви Київського Патріархату. Тому його святість високо оцінює ваш доробок у ніші розбудови духовності. З вашого дозволу я зачитаю. За заслуги з відродження духовності в Україні і утвердження помісної Української Православної Церкви та з нагоди 60-річчя від дня народження нагородити президента ВГО Асоціація агроекологів України Фурдичка Ореста Івановича орденом Святого Архістратига Михаїла. Нагодою вашого ювілею щиро вітаю вас. Бажаю вам насамперед Божого благословення, щоб ви ще багато справ звершили як на благо держави, так і на благо церкви. Мудрості вам, терпіння, розуміння, підтримки ваших колег і многих і благословенних років життя. Дякую. Головнокомандуючий Військово-морських сил України, народний депутат двох скликань, віце-адмірал. Прошу. Все чесний отче, висока достойний Оресте Івановичу, висока поважна українська громада. Дозвольте від усієї душі палко і сердечно від представників військово-морських сил України, від першопроходців, палко і сердечно вітати Ореста Івановича з вашим ювілеєм, від усієї душі побажати добра, щастя, успіхів, наслади, всього самого найкращого в вашому житті, житті вашої родини, рідних і близьких. Тиждень тому я повернувся з Коми. Унікальне таке файне містечко України. Там був встановлений трьохметровий пам'ятник Степану Бандері. Громада понад 2000 чоловік. Я звертаюся до громади і кажу: друзі мої, а ви знаєте, хто такий є Орест
Іванович Фурдичко. Хто не знає, підняти руку. Ніхто не знає. Всі знають. Сьогодні ми переконалися, Орестів Іванович, що вас знають не тільки тут, у нас, в Україні, а знають далеко за межами, як там космос такий є. Але саме цікаве, дуже цікаве, сьогодні я отримав зв'язок по скайпу з Нептуном. І він каже, пане Борисе, пане адмірале, у вас же сьогодні такі свята, кажу, що таке? Каже, у Орестів Івановича день народження, я кажу, так. І каже, від мене, від моїх братів, від моїх друзів, він же начальник всіх русалок, так? І мій начальник. Каже, русалки, Орестів Іванович, всю ніч писали листа. Я, каже, вже затвердив і вам передав. Світок, ну такий, грамота на паперусі, я її маю. І там написано, пане адмірале, зачитати з 19 до 20 години сьогодні. Повинен виконувати. Ти наказ, то ж мій начальник. Каже, я пропливом тут по Дніпру, Чорне море до Севастополя. Я кажу, я ваш дожену, скоро буду в Севастополі. Але справа не в тому, що Ореста Івановича знають всі. І я пам'ятаю той час, коли разом з вами, друзі мої, ми створювали військово-морські сили України. Це в далекий 1992 рік. Було важко, ви пам'ятаєте, але ми перемогли. За 2 роки ми з вами мали військово-морські сили України. Він зараз є, існує і назавжди. Так я кажу про те, що Орест Іванович, тоді будучи депутатом Львівської ради, я пам'ятаю, яка до нас не тільки матеріальна, але і величезна духовна допомога і підтримка була з Львівщини від Ореста Івановича. І тоді наші стежки пішли поруч, потім ми зустрічалися, коли він був головою обласної ради, потім народним депутатом України і до сьогодні. Тому я щиро дякую долі, що маю таку величезну можливість, маю таке величезне задоволення черговий раз зустрітися з Орестом Івановичем. А той Нептун мені каже, пане Борисе, пане адмірале, ви від моєї імені вручите йому за патріотизм і відданість українській державі орден. Кажу, так, вручу. А кажу, я оту грамоту, якою ви мовою, пане Нептун, написали? Він каже, українською. Той закон, який був прийнятий, він каже, він у Лешова. А я розмовляю і пишу тільки українською. Тому надзвичайним натхненням, неймовірним захопленням я сьогодні зачитую наказ той Нептуна і даю той диплом, виданий Фортисі Оресту Івановичу про те, що йому присвоєно звання почесний український адмірал з врученням почесної відзнаки патріот України. Побираю щастя вам! Я заступник міністра у відставці, але все життя практично пропрацював в сільському господарстві і не пориваю з ним, залишаюся. І здавалося б, Орест Іванович, сьогодні тільки 60, підкреслюю, не вже, а тільки тобі 60. І що, здавалося б, пов'язує? Ви ніколи не думали, що будете працювати на аграрну з господарську науку, отримавши освіту основного свого лісника. А я ніколи не думав, що в свій час колись буду також працювати, мати відношення до лісу, наче з освітою агроном. Від час, коли ви були перший заступник міністра, я був першим, напевно, і останнім начальником інспекції по охороні та відтворенню лісів України. Така була інспекція, урядовий орган. От. І здавалося, коли прийшов вдома, що ж пов'язує. А пов'язує багато чого, тому що це є рослина, це живий організм. І, напевно, з кров'ю матері і роду всього вашого вам дано було працювати з живою клітиною те, з чого починається життя. Життя починається, є сонце, є клітина, є рослина, яка дає все нам
на снагу, життя і багатство. Сьогодні фрагмент фільму, який ми подивилися, напевно, це тільки частинка, невеличка частинка вашого життя, вашої трудової діяльності. Можна було б дуже багато розказувати про вас, і це тільки частина, напевно, сказана. І дійсно, сьогодні не тільки ті добрі слова, які були сказані, характеризують вас, а ви є громадський політичний діяч нашої держави. І ви вже від цього нікуди не дінетесь, тому що ви сьогодні, як і раніше, сьогодні вершите політику і причетні до звершень політиці нашої держави. А тому, напевно, той пройдений шлях, той досвід, який у вас є, він якраз сьогодні, на тому вже слідуючому відрізку вашого життя, має бути корисним для нашої держави. Ви дійсно українець з коріння, дійсно патріот нашої держави, і, напевно, з цього має будуватися все, і наука, і багатство, і те, що ви маєте передати новому поколінню для збагачення нашої держави. Я хочу вас привітати від себе особисто і від аграріїв з днем народження, подарувати квіти, ну і таку маленьку адресу написано тут у листі. Шановна громада, шановний Орест Іванович, Едуард Анатолій Ставицький, мене делегував за браком часу, поїхав відрядження і хочу зачитати вітання. Шановний Орест Іванович, прийміть найщиріше вітання з нагоди 60-річчя. В Україні ви відомий як значний вчений галузі національного природокористування та охорони природного середовища. Людина компетентна, мудра, доброзичлива та авторитетна. Ваша принципова позиція на посаді директора Інституту агроекології природокористування відомим всім і викликає глибоку повагу. Ваш особистий внесок – це внесок людини, який долею визначено шляхетну місію захищати і примножувати природні багатства країни. Бажаю, аби ви і ваші благородні справи були на півродні плану часу, а наукові праці стали основою нових здобутків України. Зичу вам енергії, самовідданості, мудрості. Хай буде цей день, як і всі наступні дні, світлими і радісними, щирими на добро і людську повагу, з повним натхненням і життєвою силою. Бажаю творити і втілювати в життя нові ідеї. Щастя вам, міцного здоров'я, нових звершень у справі служіння народу та здобуття в ім'я світлого майбутнього України. З повагою, міністр екології і природних ресурсів Едуард Ставицький. Дякую. Шановна громада, я від себе особисто хочу подякувати долі, що я товаришую, знаю і багато беру прикладів з Ореста Івановича. Не хочу більш нічого додати, бо, як ви бачили, і багато чого. Хочу сказати Оресту Івановичу, щастя, добра, і хай вас Бог оберігає, де ви не були, ви потрібні. Нам потрібні державі і всім оточуючим. Хай ви. Років – це тільки життя починається, шановні, я це знаю сам. У вас тепер вже буде молода команда, внуки, правнуки, це майбутні президенти, майбутні міністри. А вам у вас скільки досвіду, що я подивився, невеличкий відрізок і подивився на вашого внука. Я можу сказати, це в майбутньому наш президент України буде. Міжнародна громадськість Канади, Австралії розробила нагороду «Золота зірка героя козацького народу». Ця вже нагорода вручена в Канаді, в Австралії. Героям України, навіть у нас на території України, Білорусі. Зачитайте, будь ласка. Міжнародна академія козацтва за вагомий внесок у виконанні національної програми відродження і розвитку українського козацтва нагороджується директор Інституту
агроекології і природокористування, академік НАН, професор, доктор економічних наук, генерал-майор Фурдичко Орест Іванович, золотою зіркою Герой козацького народу. Я думаю, після цієї зірки, і ви, шановна громада, мене підтримаєте, щоб десь самий короткий час наша держава також за цією зіркою вручила йому Героя України, тому що є за що вручати. Ви самі це знаєте. Шерцешний Георгію, шановні наш ювеляр, шановні колеги, ви знаєте, часто виходці, тут є багато, напевно, в залі з українського села, називають своє село Колискою. Бо дійсно воно їх виколихало і дало шлях, далеку дорогу випроводило. І часом, пройшовши певний плин часу, займаючи певні місця в суспільстві, займаючи високі посади, ми нещадно топчемо це село і забуваємо і його назву, і про те, що вона Колиска виколихала і випроводила наше життя. Та я от хочу сказати, ви в фільмі бачили відношення нашого шановного юбілянта до свого Колиски, до свого села. Ви знаєте, той епізод, якраз коли він був головою обласної ради, а я по житті дозорства Івановичем так паралельно, як його молочний друг, можу себе назвати так, і беручи вчися в ньому, вчуся і беручи приклад багатьох таких рис характеру, які тут були відмічені в нього. Хочу сказати, цей епізод, якраз коли він був головою обласної ради, він зумів створити таке аграрне лобі в області, хоча тоді ну, стільки в нас партій у на Львівщині було, що, напевно, оцих 100, що по Україні хай відпочивають, нас, певно, 200 на той час було. І могли заговорити любу проблему, де яку потрібно, не потрібно, балаканини було більше, ніж потрібно. І от, ставши головою обласної ради, він настільки раціонально підійшов до потреб Львівщини, що ці потоки грошові, які були, вони не скудні в той час Києва, але вони були направлені у нас. У нас в той час майже була повністю закінчена газифікація області. Щороку здавалось принаймні 3-4 школи. На той час це не просто було, повірте мені. Була завершена майже вся дорожні роботи з чорним покриттям по області. Відремонтовані дороги. І на цей невеликий час, коли він пішов вже в депутатство, і далі він продовжив пильнувати про це, бо це статус гірського населення, про статус гірського жителя, це особливий статус, ніхто б його по сьогодні не зробив в державі, якщо був би на свій час трудився туди Орест Іванович з його таким наполегливістю, відповідальністю і з таким впертим. Ви знаєте, сьогодні я не знаю, чому в фільмі не було задано, але коли визнавали кращий депутат мажоритарніщик, так от признаний в той час Орест Іванович був цього послуживу з 98-2002 кращим депутатом мажоритарщиком. Хай сьогодні попробує так хтось зайняти, ото тоді ж було теж половина мажоритарщиків, ви знаєте, і як це не просто було. Тому, шановний Орест Іванович, сьогодні я вам щиро вдячний, що ви запросили, по-перше, нас сьогодні сюди на розширену вчену раду. І я бажаю вам і дальніших таких ваших наполегливостей, ваших дальнішого поступу. Ну, науковий академік – це і наша академія теж носить національну. Я не вважаю, що вона якась другосортна, бо вона годує хлібом і не тільки хлібом єдиним і державу. І рибою. Тому я вам бажаю всього найкращого. І дай вам Бог здоров'я і ще довгих літ життя. Шановний Орест Іванович, на вашому шляху дуже багато здобутків, як виробничих, так наукових і, звичайно, суспільних. Я, приєднуючись до слів Ігоря Івановича, до його поздоровлень, бажаю вам ще також трошки відпочивати. Як казав класик, не дождетесь. Так, шановний Орест Іванович, ми вас вітаємо з днем народження. Ми довго з вами працюємо, ви є членом правління нашої асоціації, завжди нам допомагали, я вам дякую за це все. Дійсно, Орест Іванович, Національна асоціація виробників дитячого харчування, молочно-консервної та сокової продукції «Укрконсерв молоко» нагороджує Фурдичка Ореста Івановича
доктора економічних наук, професора, директора Інституту агроекології і природокористування, члена правління Національної асоціації «Укрконцерн Молоко» за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, компетентність, ініціативність, відданість справі, вагомі трудові внески у розвиток науки та з нагоди ювілейної дати 60-річчя від дня народження. Я хочу сказати, що Орест Іванович дійсно інститут, і він як директор інституту є членом Національної асоціації «Укрконцерн Молоко», і від всіх харчовиків нашої України дозвольте вас ще раз привітати з цим славним ювілеєм і побажати вам міцного здоров'я, успіхів, вашому оптимізму можна тільки позаздрити, і я думаю, що у вас в подальшому ще будуть дуже великі вагомі здобутки, як тут вже про це говорилось. Здоров'я, щастя і всього найкращого. Шановний Олексій Іванович, поважне зібрання. Дозвольте мені від імені всього колективу Національного ботанічного саду привітати шановного ювілера, побажати здоров'я, процвітання інституту. Ну, всього найкращого, що може побажати людина, що може побажати колектив. Я хочу всім нагадати, що сьогодні день народження Верді. Я думаю, що по життю Орест Іванович теж дуже талановита людина, яка пише свою симфонію в багатьох-багатьох напрямках. І він вміє кохати, він вміє творити, він вміє дарувати щастя. Це величезна, ну я вважаю, якесь таке незвичне поєднання для людини, яка займається наукою, яка посідає шановане положення в нашому суспільстві. І я хочу сказати, що завдячуючи Оресту Івановичу, в інституті була захищена перша дисертація по космічному ґрунтознавству. І я хочу вам показати приклад цього космічного ґрунтознавства. Бачите, тут і прапор України, тут і якісь частинки веселки. Ну і Національний ботанічний сад, ви знаєте, має величезну колекцію тропічних, субтропічних рослин, і в тому числі величезну колекцію орхідних. І тут королева орхідей, каплея, яка, кажуть, єдина квітка в світі, яка може спілкуватися з космосом. То я хочу побажати від усіх нас, щоб надалі в інституті захищались дуже цікаві дисертації, які б прославляли нашу Україну, вас як поважну людину, давали наснагу нашій молоді творити. І хочу нагадати, що, ви знаєте, Бог дарував людині два дари. Перший дар – любові, а другий дар – творчості. І всі духовні сутності, ангели, архангели, вони служать вам, Орести Івановичу, тому що ви можете і творити, ви можете і любити. За вас здоров'я, всього найкращого. Я ще й землячка Ореста Івановича, так що можу привітати ще як і землячка. Шановний Оресте Івановичу, доброго дня, шановні колеги, однодумці, друзі. Безумовно, за дорученням нашого ректора Дмитра Олексійовича Мельничука, Героя України, знаного науковця, дозвольте мені привітати доброго друга і не менш рівнозначну зірку на небосхилі науки – це Ореста Івановича Фердичука. Я вам хочу сказати, що рідко можна зустріти таку людину, яка живе з таким смаком. Смаком до роботи, смаком до життя, смаком до своїх друзів, смаком до дітей, і особливо тих дітей, які ми виховуємо спільно в нашому університеті біоресурсів і природокористування, і коли вже вони закінчують, вони йдуть сюди в аспірантуру. Ми дуже дослухаємося до рекомендацій Інституту агроекології. І ще я хочу сказати, що ця особистість вміє приміряти непримиримі характери і особистості інших людей. Ми були тут на 20-річчі заснування цього інституту, бачили весь триумвірат шановних директорів. Це дуже велика мужність і дуже велика мудрість об'єднати таких три
різноспрямовані, цілеспрямовані мега-особистості. От. Я не знала, що Орест Івановичу 60 років до свого сорому, і я вам хочу сказати, ні в року, на 60 не виглядає. Довже як не проректора, як жінка, тому що також у мене ще при посаді і соціальні функції. Тому щось тут там підманули, мабуть, у свідоцтві про народження. Також я здивована, тому що має колосальну кількість енергії. Це ж треба витримати 20-річчя і відгуляти 60-річчя, дай Боже, до кінця дня. Це вже я бачу, що у людини запрограмовано не на одне десятиліття. І дай вам Боже всього, Оресте Івановичу. Вітаю колектив, вітаю вашу родину, ну і добрий друже і товариш, вітаю вас. Дякую. Тут присутня ваша докторант Оксана Миколаївна Доронюк. Дозвольте надати їй слово. Я теж співробітник університету біоресурсів і природокористування і за сумісництвом докторант Інституту агроекології. Теж приєднуюсь до всіх поздоровлень, які прозвучали сьогодні в адресу Ореста Івановича. Теж признаюся, що ніколи, якби сама не побачила там адрес, що 60 років, ніколи б не повірила Оресту Івановичу, що... Але 60. І не вірю. І бажаю вам і надалі, тому що по всім біологічним годинникам 60 років – це тільки третя молодість. Людина має прожити як мінімум 7. Так що я вам бажаю і подальше такої енергії, такого завзяття, щоб надалі у вас все так лагодилося. Ну а ми, жінки, вас будемо кохати. Такі лісники з торбами. Я з квітами. Я можу цю корзину собі поставити? На дивані. Я поставити одразу. О! Прекрасно. Бачите? Що таке садова парка розповідати? Шановні ювіляри, дійсно, всі квіти сьогодні не русалки плели. Його Голосіївську республіку цілу ніч студентки третього курсу для вас дбайливо складали цю корзину. Оресте Івановичу, сьогодні, звичайно, день вашого великого свята. Лісівники не могли не прийти вас не привітати. Лісівники з Голосіїва, лісівники із Боярки, ви в Боярському лісі живете. І до сказаних слів, до тих всього, що було сказано, єдине можу додати. Наші торби – це не торба, це подарок для мисливців. Ніхто ж не сказав, що Орест Іванович, крім всього, ще мисливець природолюб. Я розумію, що після сьогоднішнього ювілею він купляє собі гарну фоторушницю і полювання, якщо буде така появлятися в нього хвилина, він буде їх здійснювати. Я радий, що тривалий час буваю в цьому інституті, що ми дуже давно знайомі з Орестом Івановичем. І, мабуть, так доля склалася, що десь у цього легеня, бойка, життя кинуло з лісу до сільського господарства. Але, мабуть, ділити тут нічого. Всі ми живемо на одній землі, на нашій рідній землі. І якщо, скажімо, держава і люди покликали сьогодні, що його місце тут, і він повинен творити це, значить це ваша карма. Я хотів би, як кажуть, словами дуже коротенькими, Оресте Івановичу, хай дім ваш пахне пирогами. Від друзів хай стирається поріг, забутий буде ворогами, хвороби не знайдуть сюди доріг. Я не буду далі продовжувати, бо я бачу, що ця величезна кількість людей хоче сказати добрі слова, ви їх заслуговуєте. Хай люблять у вас люди, хай береже вас Бог. Дякую. Дозвольте мені перше, ніж вийти до вас, поставити перед народом, який сидить в залі. Так, карпатський пейзаж, це тільки карпатський пейзаж. Це рідна ваша Бескидська земля, і на середині там урочище, де ви ходили босими ногами. А чого ви так заховали? Я не заховав, то квіти треба розсунути. Та ти закриваєш. Так, дорогі. Оресте Івановичу, дорогий, любий, друге, бать, як квіти теж поставлю вам. Поставте, бо я вже одно їх віддав, я їх не заберу. Оресте Івановичу, шановні друзі, оця сповідь за Ореста Івановича – це сповідь життя, сповідь дій,
сповідь, яка мені близька серцем і розумом, тому що починаючи від Турківського лісгоспу і закінчуючи сьогоднішнім, чи продовжуючи сьогоднішнім офіційним, таким величезним офіційним зібранням, я заразом із своїм все ж таки молодшим братом йду в ногу життя. Орест Іванович, наскільки поліфункціональна особа, що тяжко знайти такі слова вдячності всім, хто працює в Карпатах, всьому народу, який проживає на висоті 450 метрів над рівнем моря і вище, тому що всі вони отримують 20% або 25% до заробітної плати, 25% студенти, які живуть на цій території так само, працівники, які працюють, наприклад, у мене в лісництві, треба теж давати 25% чи 20%. Орест Іванович, це найбільша вдяка від всіх горян, від Бойків, Лемків і Гуцулин. Це така благодать, за яку Орест Іванович, тому 4 дні, коли була третя міжнародна конференція «Сталий розвиток Карпат, сучасний стан і перспективи розвитку», говорили про це десятки разів. Конкретний зроблений крок. Я не говорю вже за ті наукові здобутки, про які говорили сьогодні. Я добре пам'ятаю, Орест Іванович, захист кандидатської докторської дисертації, як ми підтримували і серцем, і розумом ті здобутки, які зроблені були у двох цих роботах. Мене просили, ну, від мого інституту, я маю право називати мого, бо я його реалізував, називається інститут науково-дослідний інститут гірського лісівництва імені Пастернака. Отут є така сповідь, яка написана. Як будете мати час, прочитаєте. Не будете мати час, то поставте, бо там є калина і то, що нас єднає. Тут є вітання і від лісівників дійсно Прикарпаття, Івано-Франківщини. Орест Іванович, ви працюєте першим заступником голови агентство лісу, тоді комітету лісового господарства, так само зробили багато. Бо я пам'ятаю ті дні, коли піднімалися на Говерлу, коли вирішували насущні проблеми. І тому лісівники Прикарпаття, Олексій Голубчак, він на сьогоднішній день за границею, просив передати вам велике вітання. Дякую. І я ще хотів сказати, я не знаю, чи знімати сорочку тут, чи йти в сорочці і сідати. Сорочці. Я хочу сказати, ви бачили, символ гуцульського, бойківського краю є в тому, що на великі свята, на Великдень, Різдво чи в неділю, щоб засвідчити свою величезну любов до землі, до рідної землі, всі одягають вишивані сорочки. Так у нас прийнято. І сьогодні на ваш ювілей я думав, а що зробити? Думаю, як відданість і любов і шана до ваш, друже, я так само одягаю вишивані сорочки. Шановний Орест Іванович, шановне зібрання, з великим задоволенням і радістю хотів би поздравляю нашого ювіляра з таким видатним в його житті, як кажуть, видатною датою, першим 60-річчям. Я сподіваюся, що ми успішно підійшли до першого, а також успішно підійдемо до наступного. Наш університет дуже цінує і Ореста Івановича, і цей колектив, який допомагає нам готувати науково-педагогічні кадри. І враховуючи
таку велику співпрацю, є угода між нами, співпраця вже багато років здійснюється. Враховуючи це, за рішенням вчорашньої ради нашого університету, Ореста Івановича нагороджують великою золотою медаллю імені Драгоманова за підготовку науково-педагогічних кадрів і за розвиток тих напрямків, якими опікується цей інститут. Ця медаль – це, як кажуть, найдорожча нагорода нашого університету. Ми сподіваємося, що вона надасть натхнення нашому ювіляру, і підготовка кадрів наша спільна буде розширюватись, збільшуватись, і, звичайно, успіхи її будуть більше. Тут... І, так, звичайно, до цього є наказ ректора, відповідно, є такий диплом симпатичний, теж собі. Ну і це в музей, це все в музей. Так, все в музей. І за українською традицією ми такий ювілей, вітаючи ювіляра, хотіли сказати, що ми бажаємо йому, щоб довгих років, і щоб Господь Бог оберігав його, і ми даруємо йому ікону Святого Миколая, який би весь час його підтримував, надихав його і давав йому здоров'я на довгі-довгі літа. Шановний Оресте Івановичу, шановна громадськість, дозвольте від імені Національної академії наук, як член Національної академії наук, від колективу нашого інституту, від дирекції нашого інституту щиро поздоровити Ореста Івановича, виказати йому нашу глибоку шану за його наукову, адміністративну і стійку громадську позицію, з якою він відстоює природу України, зокрема Карпати України. Повірте, Оресте Івановичу, що ми співпрацюємо давно з вами, сподіваємося, що будемо ще й далі працювати. Ми ваші однодумці в тому, що Україна потребує стійкої громадської позиції, відстоювання її природних ресурсів. І в цьому заслуга Ореста Івановича визнана і науковою громадськістю, і всією громадськістю України. Оресте Івановичу, я вам бажаю, щоб в наступному, бачачи, коли я дивлюсь на зал і на співробітників вашого інституту, я бачу молоді, натхнені обличчя, в яких горить світ науки, які запалені цією ідеєю, яку ви несете в зал. І тому я вірю, що майбутнє вашого інституту і перспективи як наукові будуть підтримані і нашим будуть підтримані і зрозумілі в нашій державі. І майбутнє вашого інституту буде світлим і оціненим громадськістю. Щиро вас вітаю. Виказані наші всі побажання і поздоровлення Оресту Івановичу. І краєвиди настільки красиві, що мені здається, що Карпати можна дивитися нескінченно. І я бажаю, щоб завдяки вашій діяльності Карпати нам дарували ще довгі роки чисте повітря і джерельну воду. З росивами води. Довгі роки. Шановні колеги, шановні друзі, зараз напружена ситуація. Повинен був начальник управління сільського господарства приїхати, але в нього термінове завдання, він не зумів і попросив мене зачитати вітання. Шановний Оресте Івановичу, прийміть сердечне привітання з нагоди вашого ювілею, 60-річчя від дня народження. На всіх етапах трудової діяльності ви зарекомендували себе справжнім майстром своєї справи. Завдяки високому професіоналізму, організаторським здібностям, сумлінному ставленню до виконання поставлених завдань ви здобули заслужений авторитет та глибоку повагу серед співробітників. Бажаю вам доброго здоров'я, незгасної енергії та нових творчих здобутків. З повагою, перший заступник керівника секретаріату Кабінету міністрів Юрій Аністратенко. Шановні колеги, шановні мені сьогодні випала честь представляти Національний науковий центр Інститут землеробства. Я задоволений цим фактом. Передаю вітання вам від колективу, від
нашого директора, який в зв'язку з непереборними обставинами, які бувають при захисті підопічних, його перший докторант сьогодні захищається, він перебуває сьогодні в Вінниці, тому передаю вам цю вітальну адресу, в якій дуже багато теплих і добрих слів. І я думаю, що Національний науковий центр Інститут землеробства дуже вгадав, тому що в цьому фільмі із ялини, чи смереки, так по-вашому, так? У нас ялини на Поліссі, злітав орел, символ впевненості, могутності. Він не відвертає погляд від сонця, він впевнений в собі, в майбутньому. Тому, шановний Орест Іванович, прийміть цей подарунок. І наші найбільші, найщиріші вітання, оскільки вже було сказано вашим заступником, що ми дружні колективи і сусіди, і будемо надалі тут. Чи задуми, як по особистому, так і в суспільному житті, завжди збуваються. І поряд з вами буде багато однодумців із щирими, прямими, гордими серцями. Всього найкращого вам. Шановний Орест Іванович, прийміть найщиріші вітання з днем народження. Нехай доля дарує вам лише добро і щастя, міцне здоров'я та достаток, а віра, надія, любов будуть вірними супутниками на вашому життєвому шляху. Нехай в майбутньому на вас чекає ще багато сповнених корисними справами і земними радощами років. У цей світлий день від імені усіх мешканців Херсонщини дозвольте подякувати вам за участь у розбудові агропромислового комплексу, сталого розвитку сільських територій і збалансованого екологічно зваженого природокористування. Тож прийміть вітання з ювілеєм і побажання процвітання, значних досягнень у справах, які ви започаткували. А за порукою цього є ваша цілеспрямованість, енергійність та мудрість. Світла вам, настрою, тепла. Нехай душа завжди сповниться гармонією, а серце радістю. З повагою, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Михайло Мельник. Дякую. Івановичу, маю доручення від ректора Херсонського державного аграрного університету професора Базалія передати вам самі щирі вітання і поздоровлення. Я не буду задекларувати адресу. Потім почитаєте. І від директора від себе філії Державної екологічної академії теж хочу передати найкращі привітання. А від себе особисто хочу побажати одного. Многі літа. Щоб ми мали можливість довго спілкуватись і отримувати натхнення від цього спілкування. Ми приїхали до екологічного факультету, це професори наші і молоде покоління кандидатів майбутніх наук, наших екологічних наук. Самими кращими побажаннями. Бажаю вам здоров'я, злагоди, щастя, щоб ваш життєвий шлях йшов тільки по восходящій експоненті. Дякую. Мені приємно, що Орест Іванович є моїм, можна сказати, хрещеним батьком, дав мені путівку життя як доктору. І ваші ідеї, ідеї наукової школи, ми притворяємо в життя, готуємо екологів, надіємося, що вони підсилять екологічну науку України. Дякую. Сьогодні надзвичайна подія, сьогодні прекрасний ювіляр, сьогодні чудові усміхнені обличчя у цій залі. Всього цього найкращого до віку цій людині прекрасні бажаємо. Чорний ящик в студію. Що ж за ящик? А я скажу, слава Україні, що має таких синів. Орест Іванович, ви знаєте, я, мабуть, маю якісь свої іще і жіночі погляди на вас. Тому що у нас вже багато років поєднує наша така от дружба. Але сьогодні я є представником профспілки нашої великої, профспілкової сім'ї. То перш за все я хочу вам подякувати за те, що ви на рідкість, на сьогоднішній день, на рідкість той директор, який перш за все думає за свій колектив, за те, що об'єднує цей колектив, за те, що дає цьому колективу, за те, що ви в такий важкий час для України, для народу, ви змогли зберегти цей колектив, дуже багато робите. Тому у вас сьогодні дуже красивий вік. Ви знаєте, це вік, коли чоловік може, знає, хоче, буде. Тому я вам бажаю, щоб на це все у вас саме головне було здоров'я. У вас є дуже велика підтримка вашого колективу. Вони ніколи вас не предадуть.
буду завжди взаємно вам вдячні. Шановний Орестій Іванович і вся громада, я щиро вітаю вас з вашим днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я і добробуту, і довгих літ не тільки вам, а всій вашій родині. І я щиро вдячна долі за зустріч і за співпрацю з такою людиною. Дякую. Уважаемый Орест Иванович, от всего сердца хочу поздравить вас с вашим юбилеем. Присоединяясь к всему, что сказали, самое главное – это здоровье. Хочу сказать за Ореста Ивановича. Орест Иванович – мой крестный батька. Воспитал меня, выучил, защитился я. Огромное спасибо коллективу прекрасному, нашему талантливому руководителю Оресту Ивановичу. Доброго вам здоров'я і крепких вам людей. Шановний Орест Іванович, ми на вченій раді обговорювали питання відносно того, що ми напишемо нашому шановному другу, прекрасній людині, нашому, знаєте, коли подарунки вибрати вам це дуже складно. Але оце хай буде символ, хай це символізує той ваш внутрішній стан, ваш рівень, вашу доброзичливість, вашу, знаєте, таку снагу до допомоги тому, хто цього потребує. Тобто, хай це уособлює все те добре, що у вас є, а у вас є дуже багато добрих рис. Шановні друзі, шановний Орест Іванович, готуючись до вашого ювілею, ми, звичайно, передзвонювалися, спілкувалися з всіма нашими колегами, бувшими студентами, одногрупниками. І всі вони передають вам вітання. Мені дуже приємно сьогодні в цей час передати за їх дорученням значить, їхні вітання. Коли ми спілкувалися, то різні регіони бажали вам різні побажання. Закарпаття бажало міцного здоров'я, як граніт. Волиняни там бажали вам чистої води і так далі. І ось я постарався в вітальній адресі це все, значить, написати і вам хочу зачитати. Летять літа, мов бистрі води, і не вертаються назад. І нам не віриться сьогодні, що вже пробігло 60. Наче недавно ми всі юні студенти Львівського лісотехнічного інституту в 1970 році отримували студентські квитки від ректора, тодішнього ректора Арсена Івановича Яцюка. І от цей життєвий шлях кожний по-різному з нас йшов. Дуже приємно сьогодні привітати Ореста Івановича. Він один з нашого потоку, 125 студентів, досяг цієї вершини, став науковцем. І, значить, його життєвий шлях, як ми сьогодні дивилися фільм, пов'язаний із виробничою діяльністю, із науковою. Шановний Орест Іванович, дозвольте мені зачитати цю вітальну адресу. Я ще раз повторююся, в якій побажання від цих наших регіонів. Вітаємо з вашим ювілеєм. Бажаємо щастя на кожній стежині. Вірних друзів завжди на путі. Хай все, що даровано Богом людині, супутником буде в вашому житті. З роси, з води, на добру сотню літ. Людського щастя, благ земних рікою. Здоров'я зичимо міцного, як граніт, щоб не пройшло везіння стороною, щоб радість лиш приносила життя, мов квіти, щоб буяли почуття, і щоб здійснились заповітні мрії, що справдилися всі ваші надії. З повагою, випускники Львівської лісотехнічної школи. Від себе особисто, від своєї сім'ї, хочу вручити вам ікону «Невянуча квітка»
яка виготовлена з чистого бурштину і на Волині. Шановні колеги, дорогі мої однокурсники, дорогі працівники Інституту агроекології, шановний Сергію Юрійовичу, ви знаєте, мені надзвичайно приємно сьогодні бачити всіх вас в цей святковий для мене день з такими гарними, усміхненими обличчями, з щирими такими протягнутими руками привітань. Мені це дуже, дуже приємно, тому що все-таки пройдений певний життєвий шлях. Він для кожного з нас склався, як казав Олексій Іванович, по-різному. У мене такий, у вас свій, але саме, що нас з'єднає одне, що ми на сьогоднішній день живі, здорові, що ми можемо радіти життю, що ми, в нас є діти, в нас є онуки, і ми зробили все, що належить християнину зробити на святій землі. Збудувати будинок, виховати сина і посадити дерево. Оце, що нас об'єднує. І ми це все зробили. Тому я щиро вам всім вдячний, що ви сьогодні прийшли, привітали. Я ж танцюю вже. Ні, мої гроші вже. І супругу бросили вже. Ні, все. Де жена? Тут уже все. Що ви робите? Молодежь. Казацького роду нема природи. Дякую. Молодь. Я зараз перезвоню. І душі, щастя, здоров'я. Улыбнитесь, нас снимают. Сама, это все моя душа. Да, я знаю. Я не буду ее писать. Після години не буде. Ну, для мене. Все,
Олександр, я дякую, що ви прийшли. І ви знаєте, для нас це дуже велика честь. Ні, ну що, тут... Заходьте, заходьте, роздягайте, зараз заходьте, роздягайте. Там, тут, ми тоді від сімейства Гриників. Від сімейства Гриників. Жені цвіти, дітям морожене. Так. Оце дивіться. Ви бачите, спеціальне замовлення, щоб воно заповнилось і десь мало місце. І от те, що не все, це добавка. Це добавка. Ми зразу це оставимо, пішли. Може, зайдемо, розумієте? Давайте дружині подарунки. Дружині, пішли там. Дякую. А я як Брежнєв, знаєш, з доповіді. А де Андрій? Зараз прийде. Морожене. Вам, я так зрозумів, що дітям морожене, він бачить, бігемотик, дзвоник. А це, щоб ви дивилися на гарну цепку. Так, і гаразд, вам все. Добре, красиво. Оп! Спасибо, спасибо. Народження дуже вельми шановну людину, світлу, добру, гарну, чуйну, доброго господаря, прекрасного чоловіка, дбайливого батька, дуже доброго керівника. І ще дуже багато слів ми почуємо в адресу нашого ювіляра Ореста Івановича. Ви всі його знаєте, і ще може щось сьогодні відкрити для себе, яка він є людина. Тому я дуже хочу попросити, щоб наповнювалися келихи і пилися сьогодні за здоров'я нашого ювіляра. Шановні друзі, хочу вам сказати, що по нашій українській традиції в нас сьогодні буде такий вислів. Сам п'ю, всіх запрошую і приклад показую. Вельмишановний Оресте Івановичу, пані Оксана, шановні колеги, сьогодні ми святкуємо ювілей, славний ювілей, славного чоловіка. І я думаю, що сьогодні ми узнаємо всі про Ореста Івановича багато чого нового. Бо я з ним знайомий вже далеко не перший рік. Але завжди відкриваю нові сторінки в цій людині. Напевне, не просто перелічити всі ті життєві етапи, які в своєму шляху пройшов Орест Іванович, але всі ми знаємо, що
і Львівська громада, і держава Україна, і Національна академія аграрних наук довіряли йому надзвичайно відповідальні і серйозні ділянки роботи, а звідси ті посади, які він обіймав. Я думаю, що кожному члену нашої академії можна брати за приклад той життєвий шлях, який пройшов Орест Іванович, бо поєднання великого практичного досвіду і бажання працювати в науці вилилося якраз в того науковця, який сьогодні стоїть перед нами. Орест Іванович в науковій стезі пройшов також дуже непростий шлях, бо він його дещо неординарно почав як класичні науковці нашої академії, але все ж таки він досяг найвищих висот в аграрній науці, має всі відповідні звання і титули, і ми всі глибоко переконані, що має він їх заслужено. Держава Україна також високо оцінила Ореста Івановича і повний кавалер за ордена за заслуги. Це єдиний у нас працівник в нашій академії, Орест Іванович Фурдичко. Я думаю, що це не тільки його слава, це й слава всієї нашої академії. Але говорити тільки виключно за роботу і за звитяги виробничі і наукові, напевно, це було б неправильно. Ми бачимо за цим святковим президієм, президії чудову родину. І те, що його рід продовжується чотирма славними синами, я думаю, це також знаково. Тут по-доброму можна поздравити і повчитися Ореста Івановича, як потрібно будувати і родинне щастя. Ми не начебто святкуємо сьогодні ювілей солідний, і на цьому ювілеї підводяться певні життєві підсумки. Сам ювіляр, як правило, це робить для себе, ми йому тільки допомагаємо. Я не хотів би таких підсумків робити, бо глибоко переконаний, що Орест Івановича ще довгий і плідний творчий шлях в науці, в аграрному виробництві, а можливо і не тільки. Як розпорядиться доля фахівцями такого рівня, важко передбачати. Не така, на превеликий жаль, українська земля не так багата керівниками відповідного рівня, і яку ділянку роботи може ще отримати Орест Іванович, покаже життя. Ми можемо його запевнити тільки в тому, що ми пишаємося таким членом академії, таким керівником науково-дослідного інституту. І надалі будемо разом з Орестом Івановичем виконувати ті непрості завдання, які стоять перед нами. Орест Іванович, в день славного ювілею, в день народження хочу побажати вам від президії. Вона ще поки що не вся, але вона підтягнеться, бо працює, президент заставляє. Від себе особисто вам доброго здоров'я, довгих років життя, сімейного благополуччя. Я вам бажаю, щоб всі плани, ті творчі, які ви собі збудували, вони обов'язково були виконаними. А я, як президент Академії, обіцяю, що завжди ці плани будуть підтримані. Шановні колеги, пропоную перший тост за здоров'я ювіляра, довгі літа. Як сказала наша ведуча, запрошую всіх випити, приклад показує. І приклад показує. І ми всі дружно підтримуємо нашого тостуючого і піднімаємо келихи за його здоров'я. Yeah.
оригінальна автора. Побудь, я піду подивися до нас. Іди. Петрушки, почекайте, зараз вас підійдуть. Привіт, мій друже! Вітаю з ювілеєм. Скажу потім, думаю, слово. Обов'язково. А це вам? Добрий вечір. Це моя половинка. Приємно дуже познайомитися, Наталя. Дякую. Я вам скажу, що він вас мені характеризував не так. Я бачу, ви красуня, а він сказав, що в мене гарна молода жінка. А то, що красуня, він заховав, заскривав. Оксана, розсади. Значить, греко-католицька церква вдячна. А ви може потім зачитаєте, буде тримати то. Добре? Тоді давайте ви присідайте сюди. Куди сюди? Куди? Або сюди, до академіка. Да. Дякую, що приїхав. Десять років пройшло, а ми все таке тримаємо. Оксанка, Оксана. Це моя дружина Оксана. Зараз ми там стрімо. Шановні ювіляри, шановні друзі, ми чествуємо сьогодні людину. Людину, як кажуть, великої букви, яка на звичайну частину свого життя плідно працювала і працює на стежі природоохороні. Це надзвичайно важливе питання для будь-якої держави, а для нашої держави це найбільш актуальне. Той, хто працює в цьому напрямку і працює так плідно, як працює Орест Іванович, це людина, яка дбає за вітчизну, яка дбає за благо того народу, який злече. І живе в Україні. За останні роки Борис Іванович особливо себе проявив як вчений і науковий менеджер. Науковий менеджер – це приклад показую і всіх запрошую. Які це то, що ми на вас зробили?
висока, достойна українська громада. Перше, як сьогодні була сказана на урочистості, мені дуже приємно, дозвольте від всієї душі палки і сердечно. Я перше проходця по створенню українського флоту, подякувати пану Ореста за допомогу і підтримку в створенні і відродженні українського флота. І чисто по-флотськи побажати пане Оресту Івановичу вам, вашій дружині, синам, 7 футів під килем, попутно вітра, і хай вам щастить. На сьогоднішніх зранку урочистостях, так, ну трошечки жарту, я сказав про те, що по скайпу вийшов на зв'язок цар морей, Нептун, і каже: пан адмірал, ви знаєте, що сьогодні такий великий свят? Я кажу: так. Але сьогодні з 19 до 20 години, будь ласка, зачитайте мою грамоту. Цар Марій Нептун для мене начальник. Я кажу: добре. І прислали його цю грамоту на папірусі з двома печатками. І написано: Оресту Курдичка у день народження, з повагою, Нептун, 10.10, Київ, проїздом через Дніпро. Тому він в Севастополь їде на козацьке свято, я теж поїду. Ну і дозвольте, пане Оресту, і для хлопчиків теж буде дуже цікаво. Написано все те, що ми маємо і що ми не маємо. Вміють ненці Україні відзначати свої свята. Ой, сьогодні побратима з днем народження. Вітаю. І ми всі друзі тут присутні і відсутні, то як знати, ще не раз підемо келих, щоби Ореста вітати. Нехай вистави милозвучні сюди прихинуть знов, знов і знов. Хай будуть Ореста на серце добро, надія та любов. Вдаримо об землю лихом, буде ще багато свят, бо сьогодні ювіляру ледве-ледве за 50. Творчий шлях почав зі Львова. Київ доктора вітав. Вчена світова спільнота академіком назвав. Як депутат Орест Фурдичко пропонує надбання безліч законопроєктів щодо гірського життя. Орест наукова зірка, морський розквітнувший корал, він отримав від військових звання почесний адмірал. Ну все, ще один листочок. Тримайтеся. Орест, ми тебе вітаємо, щастя, радості бажаємо. І щоб ви в любу годину, і щоб всі в любу годину говорили: це людина. Добрий нрав, козацька постать, і в душі горить вогонь. Так живіть років доста, ні хворій, жив Бог боронь. І щоб Оксана Чарівна була поруч до скін віку, 4 сина козака допомагали чоловіку. Бажаємо щастя та удачі і добрих справ, щоб народ бачив, щоб тобі щоб краще ще жилося, не лише хотілося, але й моглося. Ще ж бажаємо наостаток сильний був, щоб і весело, щоб адміральський морський кортик охороняв твою оселю. Паночка, покажи, будь ласка, Крим. Оселю. У нас тут друзів повна хата, і поки кров з кроні б'є, коли нас таких багато, Україна, мати, є. Тож наповним швидші келах, твоя Орест слава не помре, хай пощезнуть ті, хто ждав звід, а Фурдичка хай живе. Слава вам, слава Оресту Фурдичка, слава Україні!
Оресте, дозволь на захист твоїх сімейних, всіх творів. Так, на добру згадку. І тут написано академіку Курдичко від адмірала Кожина. Дуже дякую. Добре, щастя. Спасибі. За вас. Спасибі. Так, хлопчики, вам є розпочати. Це дуже близько земля, що по-другому, ми там ближче подаємо. І ми продовжуємо вечір наступним привітанням. Недоречність, яку ми всі разом допустили, не вибили третій тост. Через це треба його імпліцитно тут вкласти у те, що я буду говорити. Борис Іванович, я хочу вам таке побажати. Сьогодні видатний день, у вас видатна подія. Вона такого межового плану. Дорослий чоловік, ще багато попереду, багато зроблено. Але ви знаєте, що стосується основних вибору основного, який ми робимо, бо ми багато речей не можемо вибирати в принципі, але принаймні два вибори ми робимо завжди, те, чим ми будемо займатися, і те, з ким поруч будемо жити. У вас все в порядку, я радий за вас, і вже сьогодні звучало, щоб ви при доброму здоров'ї довгі роки життя мали. І на власні очі бачили, ці хлопці будуть мужніть, і коли вони стануть уже поруч з вами, будуть справжніми мужиками дорослими і будуть вам підтримкою і опорою. Я хотів би почитати ще один казенний текст. Він не мені належить, але я зобов'язаний його сьогодні виголосити. Грамота високодостойному академіку Оресту Курдичку знаходить 63-ліття уродин. Висловлюю вам щирі вітання у цей радісний та ювілейний день. Бажаю, щоб ваше життя і надалі було сповнене і життєдайним завзяттям. Хай ваша праця приносить радість і щирі плоди, а всемилостивий Господь обдаровує вас ласкою всіх своїх щедрот, благословить міцним здоров'ям, наділить витривалістю духа і в дорозі життя для добра нашого народу та славу Божу на многі і благі літа. Благословення Господнє на вас, Венедикт, єпископ-помічник Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Я вас вітаю, бажаю здоров'я. Ну і закликаю підняти всіх телеки і випити за добре здоров'я і мене. Шановні друзі, ми підтримуємо нашого достоюючого за благополуччя нашого ювіляра, за його здоров'я. Як приємно чути цей святковий передзвін наших келихів. Ну, унікальна дата, і принаймні ми говоримо про те, що Орест Іванович просто блискучий іменинник, ювіляр, і біографія заслуговує для багатьох із нас, як говорила раніше, зірцем або зразком. Але Оресту Івановичу хочу сказати, що принаймні дві речі для мене є визначальними. Ну, по-перше, вибір вами саме наукової спеціальності після багатьох поглядів на сферу науки. Ми могли рухатись в системі сільськогосподарських наук, але ваш погляд на сферу наукових інтересів в економіці – це просто, ну, принаймні для мене це велика і специфіка вашого характеру, вашого пізнання суспільного життя. А друга обставина – це демографічний вибух в Україні. Я думаю, кілька останніх президентів і нинішній президент шукають можливості для того, щоб населення України
було 50 мільйонів, і ці лозунги ми наразі щоразу чекаємо. Але Орест Іванович своєю сім'єю продовжує підривати Україну демографічно. Це блискучі справи, і я просто горжуся, тому що, ну, вже дружній круг скажу, що моя дружина в політичну позицію до цього процесу. Ми ніяк не можемо Україну підірвати. Хоча по всіх параметрах цього процесу могли б ще хоча б один раз вибухнути. Ну, я думаю, що вона сьогодні ми спробуємо, дивлячись на вашу красиву сім'ю, на ось просто чудове покоління людей, які ми дали життя. Безперечно, що, говорячи про економіку, я думаю, є класичні школи, але одна із них для нас надзвичайно важлива і зрозуміла. Це теорія ринкової економіки, яка побудована на попиті і пропозиції. І, власне, коли попит із пропозицією зустрічається, вони рідко зустрічаються добровільно, часто їх змушують зустрітися. От тоді виникає ринкова рівновага. Я дуже бажаю, я з величезною повагою до вас відношусь. Бажаю вам багато-багато ще добрих справ, які маєте зробити у житті, виховати ось дітей. Але ви ще зобов'язані багато зробити для академії. І щоб все це було в умовах рівноваги, вашої внутрішньої, вашої рівноваги по відношенню до навколишнього середовища. І, власне, я вжусь тим, що ви зробили політику для себе хобі. Це великий крок, який на сьогодні, мені здається, що це вже свідомий крок у, напевно, наступне десятиріччя. Я з гордістю хочу вас називати другом і претендую на це. Всім, чим можемо ми бути корисні для вас, для вашої сім'ї, безперечно, це завжди є атрибутом самих дружніх наших відносин. Вам многі літа, вам всього-всього найкраще від мене, від моєї дружини, від нашої сім'ї. Дякуємо, шановні друзі, ми теж підтримуємо Келихи, піднімаємо, підтримуємо нашого достуючого, підтримаємо. Як йшов сюди, так і... Як пішов сюди, так і спав, такий спробу мене вийшов. І з ювілеєм славним вітанням сина древнього князівського роду. Нехай рід Фурдичків в Україні при душі прозорі, мов день золоті. І оце про ту душу, яку випромінює Орест Іванович. Ми всі тут присутні, його те тепло відчуваємо. Я знаю, що на тій виборчій дільниці його тепло відчули. І через те вони сьогодні хапаються за нього, щоб він йшов в депутати від них і так далі. Але мені здається, що мені найбільше подобаються люди, які мають таку сковородинівську поставу і поставу сродної праці. Мені здається, що ця людина зайняла своє місце у світі, що ця людина нікому не прийшла дороги, що ми можемо гордитися такою людиною. І мені здається, що знову тут поетичні слова годяться. Тільки той досягає мети, хто йде. Тільки той, хто горить, не згоряє. Оця людина своїм горінням запалила одну сім'ю, другу сім'ю, масу сімей отут, які присутні. І через те ми йому бажаємо, щоб він так твердо і далі йшов по землі, щоб грів своїм теплим серцем нас усіх. Дай Боже, і многоє літа. Я не знаю, чи співали. Жиє нам столя, нех жиє нам. Ще раз, нех жиє нам. Нех жиє нам. А многоє літа, многоє літа. Многоє літа, многоє літа. Його здрав'є. Його спасеніє многоя літа, многоя літа, многоя літа, многоя літа, многоя, многоя, многоя літа, многоя, многоя літа, многоя літа, многоя літа, многоя літа. Оресту Івановичу і його родині всього літа! Дорогі Орест Іванович, дорогі шановні друзі, ви знаєте,
знаєте, можна бути вченим, можна бути науковцем, можна бути регулятором науки і політиком, але якщо ти при цьому залишаєшся людиною і другом, це все ерунда. І тому я, знаючи вас як політика, як науковця, і знаючи як вас друга, і ціню і шаную вас за це, хочу вам побажати безперечне здоров'я, енергії. І сьогодні було сказано адміралам, 7 футів під килем, але, знаєте, ще 7 футів добре, ми не в морі, хоча і не в горах, але казали альпіністи, що ви ніколи не вибили висоту. Я б не були сьогодні на цій висоті, завтра були на крок вище. Многі літа вам, здоров'я, щастя, процвітання. І дозвольте зараз вручити картину. Добре, значить, це картина, знаєте, екологічна і такий спеціальне замовлення, харківська школа. Це не те, що куплено десь там на подвір'ї. І так що я прошу прийняти це гарне містечко. Я думаю, що там буде знаходитись ваша дача. І це буде чудово. А галашати, я думаю, вже з Булинкою Сергій Юрійовичем будемо робити спільно. Я вас обнімаю, многі літа ще раз. Я ще запрошую гостей, які підійшли до нас трішечки затриматися, будь ласка, підходьте до нашого ювіляра. Привітайте його із святом, дуже раді, що ви завітали, дуже раді. Я тобі всі книжки підготовив, все, зробив, дам. Але якщо ти будеш до кінця цього? Добре. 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 Доб